На одному зі стадіонів Тернополя тренується регбійна команда «Терен». Вправи з м'ячем виконує 23-річний Віктор Артемович. Він вперше від початку повномасштабної війни прийшов у відпустку. Чоловік служить в одному з підрозділів Збройних сил України. Каже, більше півтора року не бігав з м'ячем. Вийшов побачити взагалі хлопців, з якими раніше займався, але зараз їх залишилося дуже мало. Та й прийшов побачити друзів, одним словом, тренера. Раніше хлопців старших було набагато більше. Була команда нормальна, десь, нас бігло завжди 15-20 чоловік. А зараз з дітьми в перемішку. Гравець юнацької команди «Терен» Арсен Гавдьо грав разом з Віктором в одному складі команди до того, як він пішов до війська. Насправді стиль не змінився. Але видно, що фізично більше підготовлені. Він намагається, видно, що дивиться, не забуває про гру. Видно, що втратив навики. Доросла команда «Терену» від початку повномасштабної війни припинила виступи у чемпіонаті України через те, що частина гравців пішли захищати країну, розповів тренер команди Володимир Крутовський. Каже, колишні гравці клубу, коли приходять у відпустку, приєднуються до тренувань. Так, як Віктор Артемович. Ніхто не знав, що він до нас прийде. Я знав, а хлопці не знали. Я нікому нічого не говорив. Він прийшов на тренування. Всі ще бачили його, будучи маленькими, бачили, як він ще грав за нашу тернопільську команду. А тут вже от він воює, захищає нашу батьківщину. Але при цьому всьому він не забуває про регбі. Для хлопців це дуже важливо, тому що вони бачать, що в будь-яких обставинах, в будь-якій ситуації можна пам'ятати про свій улюблений вид спорту, і нічого не може стати помігою, коли ти любиш це, коли ти хочеш це грати. Віктор Артемович розповів, після війни планує продовжити грати регбі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.